Вечір добрий, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв, програма «Точка зору депутата», і ми запросили до нас в гості депутата Миколаївської обласної ради Михайла Володимировича Талпу. Доброго вечора, Михайло Володимирович. Добрий вечір. Сьогоднішній наш діалог я пропоную розпочати із подій, які гучно пролунали на всю Україну. Власне, це йдеться про затримання злочинного угрупування. Генеральний прокурор України говорив, що і на депутатів Миколаївської обласної ради, в тому числі, начебто здійснювався зовнішній тиск. Скажіть, на вас особисто чи на ваших колег, представників фракції, здійснювався якийсь тиск при прийнятті тих чи інших рішень ззовні? Я скажу, що на мене особисто ніколи ніким тиску ніхто не чинив. Щодо моїх колег, вперше чую, чи точніше, я не чув жодного разу, щоб хтось з них сказав, що на них чинили тиск в голосуванні. Тому, якщо є така інформація, я думаю, її треба, по-перше, перевіряти. Потім нехай правоохоронні органи дають оцінку ті чи інші інформації. З тієї інформації, що володію я, в мене такої інформації немає. На сьогоднішній день про діяльність депутатського корпусу Миколаївської обласної ради не говорить хіба що лінивий. І не завжди інформація, погодьтесь, носить такий об'єктивний характер. На вашу думку, злагоджена на сучасному етапі робота депутатського корпусу Миколаївської обласної ради, чи все ж таки прийняття рішень в сесійній залі носить такий ситуативний характер? Ну, я би порівнював роботу обласної ради вже не в якихось конкретних питаннях, а можна порівняти 2016 рік до 2017 року. Я погоджую, що в 2016 році не було злагодженої роботи, досить сумбурно, досить по-різному висловлювалися думки, і були ситуації, коли хотіли переформатування якогось і так далі. В цьому році, я вважаю, у нас робота йде злагоджена, і я хочу просто сказати, що в 2016 році ми ж пережили непрості часи. У нас не було деякий час губернатора, у нас не було деякий час першого заступника, у нас не було деякий час заступника з гуманітарних питань, і фактично єдиним центром прийняття рішень на той час це була якраз і обласна рада. І обласна рада продемонструвала, як я вважаю, в досить складні часи нормальну позитивну роботу, позитивну динаміку. І це нам, завдячуючи цій роботі, яка вже була на кінці 2016 року, ми вийшли з тим, що в 2017 році в нас досить активно і нормально йде робота в обласній раді. Прийнято багато рішень, і багато рішень, яких прийнято сьогодні, втілюються в життя. І це важливо, щоб ті рішення, які приймаються, вони доходили до громади, доходили до кожного жителя нашої області. В селі, в селищі, в ОТГ. А ви особисто, ваші колеги, чимало уваги приділяють здійсненню реконструкції доріг Миколаївської області. Що вдалося вам зробити на окрузі у Первомайському районі? Якими були найпроблемніші ділянки і як сьогодні там просуваються роботи? Я скажу в цілому, якщо взяти соціологію, то сьогодні 82% респондентів, опитаних на території Миколаївської області, на питання, яка найбільша проблема Миколаївської області, відповідають, це дороги. На другому місці ціни і так далі, і тому подібне. Тому, якщо вже люди кажуть, що найбільша проблема – це дороги, і ми це так само бачимо, звичайно, нам перш за все треба вирішувати якраз питання доріг. В минулому році я досить активно займав позицію щодо того, що ми маємо з обласного бюджету виділяти на райони гроші по лінії співфінансування. Тобто дає частину коштів обласна рада, частину коштів дає районна рада, частину коштів дає селищна рада. От. І таким чином по лінії співфінансування ми збираємо суму і вже тоді ми проводимо роботи. Єдине питання, до чого наші депутати, мабуть, і представники громад не звикли, це до того, що чому ми маємо, наприклад, за обласні чи районні кошти ремонтувати дорогу державного значення. Тут є логіка, звичайно, в цьому, тому що держава має, це воно на балансі держави, на балансі служби автомобільних доріг, тобто воно має фінансуватися державою. Але ж ми бачимо, що коли ми переживаємо складні часи, коли в нас є недофінансування чи не вистачає коштів на дороги, невже ми будемо дивитися і казати, це ж не наша дорога, ми її робити не будемо. А я задаю завжди питання, а які люди їздять по цій дорозі? По цій дорозі їздять наші люди, ті, які проживають на території Миколаївської області. Тобто ми маємо сьогодні зрозуміти, що за нас самих, якщо ми не будемо тут робити, то вже нам ніхто нічого не зробить. Тому і дійсно в 2016 році ми вперше виділи кошти на співфінансування. І, на жаль, тоді нестабільна робота якраз служби автомобільних доріг, вона привела до того, що там був змінений один керівник, потім другий керівник, потім виконуючий обов'язки. І таким чином ті тендерні процедури, які відбувалися на ті чи інші суми по іншим, по різним напрямкам, вони були зірвані перший раз, потім були зірвані другий раз. Фактично, я єдиний депутат з обласної ради, якому
Я приклав над зусилля, якому вдалося, щоб другий тендер відбувся, щоб підрядник приїхав і почав виконувати свою роботу. І таким чином з обласного бюджету в минулому році ми виділили депутатським корпусом 5 мільйонів, з районного бюджету 1,5 мільйони, з сільської ради ще 500 000 гривень. Таким чином ми зібрали 7 мільйонів гривень по лінії співфінансування і відремонтували близько 10 кілометрів дороги. Це дорога Т-1504, яка сполучає сьогодні місто Первомайськ і фактично пів Первомайського району в сторону Лисої гори. Там дорога повністю розбита була, тому що в свій час Бандурський МЕС, який був побудований, туди їздуть масловози, звідти туди їде сировина, і таким чином повністю була зруйнована дорога. Хоча на території Первомайського району, ну, є такі проблемні місця, є і біля села Канеспіль, це дорога, яка на Криве озеро є, є і від села Підгороднє, Синюшин-Брід, Боліславчик, Станіславчик, і ця дорога. Але в минулому році ми зробили 10 кілометрів, в цьому році ми заклали знову 4,8 мільйона на цю саму дорогу, тільки вже підемо від села, від Лисої гори в сторону Первомайська. Окрім цього, якщо пам'ятаєте, минулому році я з громадою Первомайщини, депутатами районної ради, ми перекривали дорогу, яка вела до Бандурського меза. Чому? Тому що навесні 2016 року в нас була зустріч з керівництвом компанії «Кернал» і дирекцією Бандурського мезу про те, що якщо ви експлуатуєте ці шляхи і машини з сировиною їдуть до вас, і вони повністю зруйновані, то давайте хоча б трохи підтримувати їх, я не кажу в новому там будувати, да, ну хоча б в проїжджаючому стані. І була така достигнута домовленість, але знову таке, із-за того, що не було губернатора, було зняття, бо не було першого заступника і так далі, ці домовленості не були виконані. І ми були змушені зібратися з громадою, проявити активність, перекрити цю дорогу. Після цього нас почули. І в цьому році, от я був буквально тиждень тому на Первомайщині, в себе на окрузі, це Софіївка, село Софіївка, село Бандурка, Тарасівка, частково Лисоград. Це якраз ті населені пункти, які сьогодні користуються цією дорогою. Вона називається О-15-18-01. 3 кілометри відбудовано в асфальті і 2 кілометри відбудовано в щебеневій суміші. Таким чином 5 кілометрів, які були зовсім не проїжджають, тобто там джипом не можна було проїхати, КАМАЗом, нічим там не можна було проїхати. Сьогодні люди нормально їдуть. І сьогодні вже в нас є сполучення до Миколаєва, таким чином ми робимо сполучення до Первомайська. І таким чином люди хоча б, хоч трохи ми їм покращили. А це і діти, і шкільні автобуси, і швидка допомога, і все інше. Якщо у вас так добре виходить в Первомайському районі, чому ви... Чи маєте ініціювати, можливо, так для свого колеги, депутата обласної ради, яка просить допомоги по Єланицькому району, я говорю про Тетяну Демченко, яка говорить, що він майже відрізаний від всієї області, від близьких районів. Що необхідно там зробити для того, щоб там були дороги? Я вам скажу, що я б не сказав би, що це аж занадто великі успіхи в Первомайському районі по ремонту дороги. Я просто хочу сказати, що є послідовна позиція, є послідовна робота. І якщо ти кожен день щось робиш в тому чи іншому напрямку, рано чи пізно ти прийдеш до якогось результату. Тобто дивіться, я вам почну, від початку переговорів з тим самим Кернелом і Бандурським МЕЗом, це вже фактично пройшло 1,5 роки. І тільки зараз ми відремонтували ці 5 кілометрів дороги. Розумієте? Тобто 1,5 роки вже ніхто, частина людей зневірила, частина людей вже опустили руки. Але частина людей вірила разом зі мною і підтримували, і ми працювали над цим. І тому нічого не відбувається сьогодні. Да, не можна відбудувати всю країну, яка не відбудовувалася там 20 років за один день. Звичайно, треба якийсь час, треба якась динаміка, треба якась стабільність, перш за все. І якщо ми будемо працювати, то тоді все вийде. Що стосується дороги на Єланець, Нова Одеса, Єланець, я правильно зрозумів? Так, ви говорите так, саме так. Про цю частину. Я вважаю, що, скоріш за все, на наступний рік ми в обласній раді закладемо частину коштів і на цю дорогу в тому числі. Я вам скажу, якщо взяти повністю цю дорогу, вона починається від Нової Одеси, потім Єланець, потім Братське, потім Арбузинка. І то таким чином ця дорога була відбудована частково в цьому році по СМТ Арбузинка. Саме по самому центру Арбузинки на 4 100 000 було відбудовано. Силами знову співфінансування. 1 мільйон – обласна рада, 3 мільйона – районна рада і 100 тисяч – селищна рада. До речі, по 2017 році, щоб ви розуміли, якщо з 47 мільйонів ми тільки використали 5,
то в цьому році з 56 мільйонів, я думаю, ми використаємо всі 56, але що важливо, ми до цих 56 долучили ще 19 мільйонів вже співфінансування на сьогоднішній день. Це я можу, наприклад, назвати: Новоодеський район 3 мільйони отримав, Баштанський район 3 мільйони отримав, Очаківський район 5 мільйонів отримав, Первомайський район 5 мільйонів отримав, Криве Озеро 2 мільйони, Врадівський район 1 мільйон, Арбузинка 1 мільйон. І таким чином, ви бачите, що скільки було залучено до районів по ремонту доріг, по співфінансуванню. Але найголовніше – це не тільки співфінансування, а найголовніше, що коли у нас районна рада, депутати голосують і виділяють кошти, вони вже мають моральне право спитати, а яка якість цих робіт? А чи виконані вони по стандартам якості, чи вони відповідають ці роботи? Да? Якщо селищні депутати за це голосують, то вони вже задають такі питання. І що в нас відбувається? Відбувається найголовніше – це контроль за використанням цих коштів, це контроль за якістю робіт. Тому що ви звідси з Миколаєва, ви не бачите в Арбузинському районі чи в Кривоозерському районі, як там працює бригада, яка ремонтує дороги. Але депутат районної ради, депутат селищної ради виїжджає на місце і дивиться. Таким самим чином ми в Первомайському районі зробили, ми запросили експерта, він приїхав, прочитав лекцію нашим депутатам, активістам, волонтерам. Ми розбили графік чергування, тобто кожен день, кожен депутат районної ради виїжджав з активістами, дивився, яка суміш, яка температура суміші, яка густина, дивився, який шар подушки, щебеневої маси і так далі. І таким чином сніг зійшов, а асфальт лишився. 2018 рік, якою є перспектива, на вашу думку? Якщо працює схема співфінансування, вона повинна працювати і надалі, і на території всієї області? Абсолютно вірно ви кажете. Тому я бачу, що наступного року ми маємо виділити на ті райони кошти, які не отримали в цьому році. А це, наприклад, Доманівка, це, наприклад, Веселіново, це, наприклад, Єланець, це Братське. Але за однієї умови. І я сьогодні їжу по області, я зустрічаюся із депутатським корпусом, із людьми, я їм кажу, дуже важливо, щоб ви при формуванні бюджету на 2018 рік сьогодні закладали вже фінансування на співфінансування по дорогам. Тому що, наприклад, якщо ви заклали там 500 тисяч, чи це мільйон гривень, і коли бюджетна комісія в обласній раді засідає і дивиться, що Веселіновський район, наприклад, 1,5 мільйона заклав в бюджеті на 2018 рік. Звичайно, по співфінансуванню обласна рада дасть 2, чи 3, чи 5 мільйонів, розумієте, да? Якщо, звичайно, ви не заклали співфінансування, але хочете отримати, то тоді пріоритетність надання коштів по районам буде віддаватися тим, хто вже заклав і в них є кошти, передбачені на дороги. Тобто, зрозуміли. І таким чином ми заохочуємо райони, ми заохочуємо селищні ради. Тобто, ти хочеш, щоб твою дорогу, на твою дорогу отримали гроші, закладай в себе в бюджеті і ти будеш мати право претендувати на обласні кошти. Є у нас така проблемна ділянка Миколаїв-Кропивницький, зокрема, яка проходить і через Єланицький район, про неї дуже багато говорять і на нашому місцевому, на всеукраїнському рівні. Під час візиту прем'єр-міністра України говорили про будівництво дороги всеукраїнського масштабу: Львів-Хмельницький, Тернопіль-Вінниця, Одеса, Миколаїв-Херсон. Володимир Борисович висловив таку думку, що саме за такою схемою має йти дорога. Ваша особиста думка дещо інша, наскільки я розумію, що вона має пройти все ж таки через схему, через Кропивницький-Миколаїв. Так, моя думка є трохи іншою, і я зараз вам поясню чому. І саме тому я був ініціатором звернення до Кабінету міністрів, до депутатського корпусу, який у нас представлений від Миколаївщини в Верховній Раді, щоб ми спільними зусиллями змінили цей маршрут. І я поясню, в чому логіка. Логіка в тому, що якщо ми сполучаємо Львів-Миколаїв, то дорога, по якій будуть їхати вантажі чи люди, вона буде проходити або від, тобто Львів, зрозуміло, Умань, від Умані через Первомайськ, Вознесенськ, Миколаїв. Це найкоротший шлях. Або іншим шляхом, так як люди, наприклад, я знаю, що досить багато наших сусідів з Білорусі, коли їхали раніше на море, от, вони їхали через, наприклад, Умань, Кропивницький, Миколаїв, коли там була гарна дорога. Тому сьогодні, коли вони нам запропонували маршрут, що від Умані на Одесу і на Миколаїв, вибачте, але якщо вантаж,
їде з Умання в Одесу, він же з Одеси в Умання йде, тому що в Одесі є свої порти, вони більш конкурентно спроможні по деяким на Миколаїв критеріям. Піде з Одеси. Так, тобто нам з Одеси на Миколаїв вже фури йти не будуть. Тобто ви вже лишаються це раз. По-друге, чому нам не потрібно сьогодні саме такий маршрут? Та тому що у нас Одеса-Миколаїв – це одна з найкращих доріг, яка сьогодні є на території Миколаївської області. І по-третє, навіть якщо вони нам виділять кошти, а чи є в нас проекти на ремонт цієї дороги М14? Ні, немає. Чому? Тому що вона знаходиться в задовільному стані. А де в нас є проекти? А ми дивимося, в нас є проекти на Кропивницький Миколаїв, дороги якої немає фактично. В нас є проекти на Н11, Кривий Ріг Миколаїв. Тому, звичайно, якщо брати цей маршрут, ми зацікавлені, щоб маршрут був змінений не Умань-Одеса-Миколаїв, а Умань-Миколаїв або Умань-Кропивницький-Миколаїв. Таким чином ми залучимо кошти чи на Р06 через Первомайський-Вознесенський, чи на Кропивницький, де немає дороги, але в нас там є проєкт. Більше 10 років йде розмова про будівництво об'їзного шляхопроводу, мостового шляхопроводу через річку Південний Буг в районі Матвіївки. Чому не вирішується дане питання і на якому рівні необхідно все ж таки його підштовхнути, щоб все ж таки цей міст в будь-якому вигляді, але з'явився? Абсолютно ви правильно кажете, вже довгий час ця тема у всіх на устах, вже довгий час її обговорюють, але ми нікуди не продвинулись в тому плані, що у нас немає сьогодні проєкту, а виготовлення проєкту сьогодні це досить недешево. Це по-перше. По-друге, ми сьогодні застряли на рівні ТЕО і на рівні тому, хто має фінансувати, звідки, з якого бюджету буде фінансування йти. Начебто японці погоджуються дати кредит на будівництво цього мосту. Експерти кажуть, що будівництво цього мосту займе там від 5 років і близько 400 мільйонів доларів. Для нас на сьогоднішній день це дійсно велика, фантастична, майже непідйомна сума, якщо сказати, щоб одночасно її виділили. Але я вже чув альтернативні пропозиції, наприклад, на зустрічі з Гройсманом, прем'єр-міністром, Олексій Афанасійович Вадатурський запропонував альтернативний варіант, більш дешевий. Тобто побудувати не міст, а побудувати паромну переправу, тобто нову технологічну паромну переправу, яка буде коштувати, знову-таки, за оцінками експертів, близько 50-70 мільйонів. Тобто, якщо взяти цифру 50 мільйонів доларів і 400 мільйонів доларів, ну, зрозуміло, що 50 мільйонів – це більш реалістична цифра. І знову-таки, ця паромна переправа що нам дасть? Вона розгрузить сьогодні наше місто від транзитних потоків цих фур. Це по-перше. По-друге, така переправа може спокійно працювати 10-20 років. А 10-20 років, можливо, у нас за 10-20 років зміниться економічна ситуація в Україні, можливо, у нас буде гроші в бюджеті, можливо, до нас прийдуть нові кредитори, які будуть бажати побудувати такий міст на платній основі. Тому я би, можливо, сьогодні звернув увагу саме на цей варіант, що це буде коштувати 50-70 мільйонів, це переправа, і ми фактично питання вирішуємо для себе, але не на 50 років, а, наприклад, 10-20 років. Питання, знову-таки, впродовж теми дорожньої інфраструктури, габаритно-вагові комплекси. На вашу думку, якими вони мають бути технологічно, де вони мають розташовуватись? Вони мають бути мобільними або частково мобільно-стаціонарними? Ну, я вам скажу, це взагалі комплексна робота, і я би хотів, щоб якраз у нас в цьому питанні у нас була державницька позиція, да? Тобто державницька програма щодо збереження і контролю вагового на наших дорогах. Звичайно, мають бути і стаціонарні, тобто це на тих шляхах, де у нас найбільша частина вантажів проходить. І, звичайно, мають бути мобільними, тобто там, де нам інколи треба виїхати і проконтролювати. Питання сьогодні в іншому. Обласна рада, ми як депутати, ми проголосували за виділення коштів на закупівлю вагових комплексів. Але сьогодні питання в тому, що в Укртрансбезпека сьогодні не забезпечена фахівцями, тобто в них немає там цих робочих місць, не вистачає цих людей. Це перше питання. Питання друге. А яка має бути заробітна плата, щоб людина стояла там 12 годин, а можливо і більше, під сонцем, при тому, щоб не було ніякої там корупції і так далі, тому подібне. Розумієте? Тому поки це питання не буде вирішуватися на рівні держави,
ефективно. Нам на рівні області досить складно це вирішити. Або тоді пропишіть закон, по якому ця функція переходить до органів місцевого самоврядування, до обласної адміністрації, розумієте, чи до обласної ради, щоб тоді ми направили туди своїх фахівців, але щоб ми мали тоді право зупинити автомобіль і так далі. Розумієте, да, про що я кажу? Тому, в принципі, треба і такі комплекси, і такі комплекси, і все це потрібно вирішувати разом з державою, тому що самі ми це питання не вирішимо. Навіть ми, якщо ми закупимо, але ж нам треба, щоб хтось за них стояв. Ще одна тема, яку обговорюю сьогодні в районах області, жителі новостворених об'єднаних територіальних громад, це Миколаївський міжнародний аеропорт. На сесіях районних рад виділяють кошти на аеропорт. Він потрібен сьогодні? І от ті суми, які виділяють райони, вони дадуть можливість розвиватися цьому підприємству? Питання аеропорту. Да, питання аеропорту сьогодні, чесно кажучи, звучить не вперше. Я вам скажу, я весною цього року виїхав ще з декількома депутатами обласної ради в аеропорт. Подивитися, що там, яка ситуація, що там є, що там було. Чесно кажучи, я був, м'яко кажучи, в шоці від того, що я побачив. Що я побачив? Весь металобрухт, який був, там каналізації, кабеля, цвітний метал, там кольоровий метал, да? Тобто все, що було, все воно вирізалося, викопувалося і продавалося. Розбиралися там літаки, розбиралися якісь двигуни, вивозилися і так далі. До чого я веду? Я веду до того, що весь аеропорт був повністю обкрадений, занедбаний, дерева вже росли з цього перону, лісопосадка, смуга, яка там є, да? Тобто він, тобто якщо б ми ще 2 роки нічого не робили, але б все б продовжувалось в тому темпі знищуватись, нам би фактично в майбутні періоди прийшлось би не ремонтувати аеропорт, нам потрібно було б вибудовувати його заново. Це перше питання, це те, що я побачив. Друге, звичайно, це була ідея запропонована сьогодні головою обласної державної адміністрації Олексієм Савченко. Це його позиція, він вважає, що це важливо. Ми, як депутатський корпус, підтримали його. Тобто, тому що, я вам поясню, в чому питання. Так, це ризиковано, так, це відповідально, але хтось має сьогодні брати на себе таку відповідальність. І він не побоявся на сьогодні взяти на себе цю відповідальність. Єдине питання, в чому можливо, як, в чому я б по-іншому робив би, да? Так це в тому, що, скоріш за все, я би намагався зробити так, щоб фінансувати ремонт, реконструкцію аеропорту з обласного бюджету. Не з районних, а з обласного. Да? Частково підключаючи, звичайно, і бюджет міста. Тому що сьогодні, хто б що не казав, ми все одно знаходимося на єдиній території, і як місту потрібен аеропорт, а він навіть в більшій мірі сьогодні потрібен місту, аніж, наприклад, жителям області. Так. Але фактично, що би я робив інакше, це те, що я б не залучав би ці кошти, а виділив би краще з обласного бюджету. Але раз вирішили так, що залучаються кошти з районів, то я вам скажу, зараз тоді і відповідальність перед адміністрацією набагато більша, тому що якщо райони раніше б не виділяли кошти і не задавали б ніяких питань, а що з аеропортом, а коли він запуститься і так далі. А сьогодні фактично обласна державна адміністрація має прозвітувати, скільки коштів, де витрачено, коли ми запустимося, і вже він має звітувати не просто перед обласною радою, не просто перед міською радою, а мають звітувати і перед селищними радами, якщо такі є, які виділяли, перед районними радами, перед депутатським корпусом. Розумієте, про що я кажу? Це тому з одного боку, начебто, ви кажете, що це, ну, чому так? А з іншого боку, це ще більша відповідальність. Це ще складніше, тому що дивіться, скільки задіяно сьогодні в області людей. І тепер я вам скажу, чому все ж таки я за те, щоб райони вже сьогодні підтримали і виділяли кошти. Тому що, якщо ми виділили 50 мільйонів, і вже ми бачимо, що повністю відремонтована нова злітно-посадкова смуга. Да. Ми сьогодні бачимо, що, скоріш за все, міська рада підтримає і теж виділить 50 мільйонів. І якщо нам там до добудови, щоб ми закінчили і запустили аеропорт, не вистачає 30-40 мільйонів, то, мабуть, логічно, що треба напрячся, да? Тобто зібрати все в кулак і закінчити це, аніж просто зупинитися і чекати там наступного року, щоб дофінансовувати і так далі, і тому подібне. Розумієте? Це з одного боку. З другого боку, чим ми гірші Херсона? Чому Херсон може мати аеропорт, а ми не можемо? Я сьогодні знаю, що багато депутатів спекулюють на темі аеропорту, кажуть, от у нас доріг немає, а ми маємо дати гроші на аеропорт.
З іншої позиції, друзі, в минулому році ми вам передали, я там не пам'ятаю цифру точно, 15 чи 17 шкільних автобусів. Ми їх купували за кошти в тому числі і обласного бюджету. Доманівський там район отримав 2, Казанківський район, якщо не помиляюсь, теж отримав 2. Розумієте, за що я кажу? Тобто ми ж передаємо автобуси громадам. Так само ми в цьому році, коли до мене з Первомайська телефонували мої депутати і кажуть, Михайло Володимирович, нам підтримувати. Я кажу, друзі, а скільки ви на дороги отримали з обласного бюджету? 5. А скільки, можливо, дасте на аеропорт? 1,5. Тобто ви 3,5 в плюсі? Да. Та які питання? Хіба ми не одна громада? Хіба ми не одна область? Чи ми тут віддільні княжества і кожен живе по своїм питанням? Тому в цьому питанні я вважаю, що це навпаки. Ми маємо підставити один одному плече, підтримати і дійсно запустити те, що 10 років розкрадалося. Тому що встановити вікно, це зрозуміло, да? Там двері, запустити шарі, дитячу площадку. А це масштабний проєкт, друзі. Це реально те, що дає нам якийсь коефіцієнт в інвестиційній привабливості. Це те, на що звертають увагу люди, коли приїжджають до нас. Тому я вважаю, це досить важливо. Я думаю, навіть якщо ми з районів залучили якісь кошти на аеропорт, по-перше, це відповідальність адміністрації буде перед районами. По-друге, я думаю, в майбутні періоди, рано чи пізно, ми потрохи ці кошти будемо повертати тим самим районам, можливо, шкільними автобусами, можливо, грошами на ремонт доріг і так далі, тому подібне. Тому це я би назвав так, що всі ці гроші вони знаходяться в одному котлу Миколаївської області. Тому я думаю, це на сьогоднішній день це фактично єдине правильне рішення. Добудувати, запустити і найважливіше, чого я ще не сказав. У нас аеропорт, це для мене як комунальне підприємство аеропорт, да? Це для мене як облтеплоенерго. Це що те дотаційне підприємство, що те дотаційне підприємство. Облтеплоенерго в минулому році 6 мільйонів гривень ми дали, вимагали там 12 мільйонів гривень на позаборгованості. Аеропорт теж там за обленерго треба заплатити за заборгованість, треба заплатити заробітну плату і так далі. Тому подібне. Тому фактично, якщо ми запустимо аеропорт, і перестанемо його дотувати, закумулюємо якісь кошти, краще ми ці кошти направимо на наші райони. Нехай ми закупимо автобус, нехай ми дамо на дорогу, але це ці кошти, які ми не будемо витрачати просто на охорону аеропорту, який грабується, чи який вже обкрадено, там нема що грабувати. Розумієте, за що я кажу? Тобто логіка якась в цих процесах теж має бути. Дякую за те, що були в нашій програмі. Нагадую, ми спілкувалися з депутатом Миколаївської обласної ради Михайлою Талпою. До побачення, до зустрічі в ефірі. Всього.